Всім привіт! Друзі, ринок вже у них автомобілей, неймовірно, широкий. Він пропонує покупцеві авто на будь-який смак та гаманець. Однак потрібно розуміти, що авто на вторинному ринку потребує перевірки. В іншому випадку, розчарування від покупки може заставити себе недовго чекати. Як загально перевірити авто перед покупкою? Я сьогодні вам постараюсь показати на прикладі даного автомобіля Chrysler 200 2014 рік. Отож, перше, починаємо огляд з діагностики кузова, так як він є найдорожчим елементом в автомобілі і є гарантією вашої безпеки та ваших близьких. Отже, оглядаємо авто, чи є якісь підозри в нас на нерівномірні виставлені елементи кузова. Тобто, ось так як дверні ручки, чи все добре в нас стоїть, в тому числі і дзеркала. Самі уплотнювачі. Все переглядаємо. Оглядаємо маркування вікон, чи були вони замінені, чи збігаються з роком випуску. Якщо не збігаються, чому вони були замінені? Переглядаємо. Раджу переглядати авто у світлу пору доби. В сніг, в дощ. Десь на заправці при ліхтарі не раджу перевіряти. Тому що денне світло вам нічого не замінить. Отож, переглянули ми ось ці елементи. Переходимо до наступного кроку. Огляд кріплення кузовних деталей. Ось почнемо з місце водія. Оглядаємо саме кермо, ручку АКПП, всі кнопки, сидіння водія. В авто до 150 тисяч салон може мати потертості, але не сильні затертості. Все оглядаємо. Так. Обов'язково переглядаємо болти, якими кріпиться сама дверка. Чи не були на них сліди демонтажу, перефарбування. Перевіряємо так усі дверки. Так, особливу увагу приділяємо багажному відділенню. А саме, всім кріпленням бампера. Чому так? Дивіться, багато є ударів машини ззаду, і їх дуже легко скрити. Задній удар заміною бампера і елементів знизу металу кузова, яких легко скрити, всіма пластмасами прикрити. Тому це все ми ретельно переглядаємо, всі кріплення. Переглядаємо всі шви. Повністю чи теж не було втручання у нас. Отже, як вас все влаштовує, переходимо до третього пункту. Замірюємо кузов товщиноміром. Заміри буду я робити ось таким прибором GM200. Він є недорогий, але можна перевірити. І ось так перевіряємо
цілий автомобіль. Чи у нас щось фарбувалось, чи не фарбувалось. І ось таким чином ми перевіряємо цілий автомобіль. Пункт перевірка підкапотного простору. Перевіряємо маркування фар у нас. Чи теж вони були замінені та чому. Цілісність стаканів. Чи не були у нас якісь тріщини, замазки. Лонжерони обов'язково перевіряємо. Перевіряємо кріплення крил. Болти. Чи демонтувалось воно та чому. Слідуючи, ми запускаємо двигун та перевіряємо, чи є якісь в нас посторонні шуми при його роботі. Так, слухаємо, як він працює. Чи є у нас якісь потьоки масла, антифризу. Усе переглядаємо, де у нас може текти. Забираємо ось цю кришку та все переглядаємо. Якщо у вас підкапотний простір нещодавно вимитий, особливо приділяємо увагу, де може текти. З клапанної кришки, з самого фільтра теж може текти. Тому що бували такі випадки, що при перевірці автомобіля на СТО підтікало масло. Але виявилося, що сам масляний фільтр, сама резинка, вона була не щільно прилягала, тому звідти підтікало. Так що на це теж звертаємо увагу. Якщо на даному етапі вас усе влаштовує, переходимо до слідуючого етапу. Це комп'ютерна діагностика та огляд ходової частини. Це у нас буде завершальний огляд. І обов'язкова перевірка – це замір компресії двигуна, без якої я б вам не радив купляти автомобіль. На сьогодні це все. До нових зустрічей!